Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Агрізаатен». На оригінальній упаковці від компанії «Агрізаатен» має бути логотип компанії, назва даної культури на декількох мовах, в нашому випадку це кабачок «Александрія F1», номер партії, кількість насіння в упаковці, дата пакування. Також на упаковці має бути зазначено, що дане насіння є для посіву. З іншої сторони упаковки зазначений логотип компанії. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.